Слава Україні! Триває спеціальний ефір Радіо НВ. Мене звати Віталій Ляска. Традиційно цю пору говоримо про минуле і сучасне. І сьогодні з нами Сергій Гумельний, кандидат історичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня, героям слава. Будемо сьогодні говорити про кордони України, щоправда, не державні, а ті кордони, які залишились нам у спадок від чужих держав. І головно, я маю на увазі збручанський кордон, який ви тривалий час досліджуєте, і який тривалий час ділив обидві України, так, Галицьку і Надніпрянську. Перед тим, зрозуміло, що ми сьогодні будемо дуже багато говорити про історію, так, але чому Збруч зараз нам відгукується, чому про нього ми і багато говорили, ну і ще згадуємо, так, оцей поділ ментальний, не тільки ментальний поділ Збручем, наскільки він відчувався і наскільки він відчувається в незалежній Україні? От наскільки, наприклад, він відчувається зараз? Розпочну, напевно, з хорошого. Так, зараз він фактично вже не відчувається. Проте не відчувається він вже після трагічних подій повномасштабного вторгнення. Так, бо саме тоді вперше велика маса українців з центральної України, так, східної частини нашої держави, з півдня, вони перетнули цей умовний Збруч. А до того часу, на жаль, дуже мало хто, так, всередині українці мало подорожували. Ми зовсім мало знаємо свою країну, так. Так, переважно люди, які народжувалися на Тернопіллі, там Франківщині, вони переважно будували свою кар'єру в Львові, наприклад. Так, з іншого боку, Збруча зовсім близько з Хмельниччини, тієї самої їхня дорога вже тягнулася до Києва. Це було частково історично, так, а частково в міру і, скажімо так, певно ментального розуміння приналежності, так, ми часто орієнтувалися на якісь регіональні центри. Тепер, на щастя, цього немає, і ми можемо казати так само, як ще 1958 року сказав письменник Борис Антоненко Давидович, так, про те, що вже нема Збруча. Цього ментального Збруча його наразі нема. Він, звичайно, залишається в сфері там анекдотів, мемів, гегів і тому подібного. Звичайно, він буде і надалі побутувати в пропаганді наших противників, так, ворога. Вони будуть Збруч юзати і надалі. Але суто моя думка, так, яка опирається на дослідженнях, які вдалося проводити, зараз Збруч як реліктовий кордон не є небезпечним для української держави. Він буде об'єктом пропаганди, але він вже втратив свою небезпеку для української державності. От, власне, якщо ми говоримо за незалежну Україну, так, зрозуміло, що події повномасштабного вторгнення Росії ситуацію трішки змінили. От, незалежна Україна, мені нагадується концепція Миколи Рябчука, так, що є, власне, українська Україна і є креольська Україна, так, і десь цей кордон між тими двома Українами начебто пролягав по Збручу. От наскільки саме в незалежній Україні, там, 90-ті, початок 2000-х років, оці ментальні електорати і інші поділи, ну, вони все ж таки були присутні. Дякую за питання, воно досить цікаве, так? Підтвердженням того, що ці погляди, ці поділи були, ми можемо побачити на будь-якій електоральній карті України, так? Навіть якщо ми візьмемо самі перші вибори президента незалежної України, там ми знаємо, що три галицькі області, так? Ну, так, умовно галицькі, так? Тому що ми знаємо, це історична Галичина достатньо умовно. Вони віддали перевагу іншому кандидату, так? Так само це можна було спостерігати і на інших виборах. Там трошечки відрізнялася ментальність і, можливо, рівень залучення до політики, власне, місцевого населення. Збруч в 90-ті роки, він, знаєте, є таке в фізиці явище інерція, так? От він відчувався по інерції, починаючи з 39-го, так, і аж до останніх подій. В 90-ті він ще був відчутним. Я, наприклад, як дитина, яка виросла над Збручем, так, колись, поки не їздив в Кам'янець-Подільський на ринок, так, направду розмовляючи з людьми старшого покоління, вважав, мені здавалося, що кордон все ще існує, так? Він побутував, можливо, в якійсь літературній сфері, так? Часто там в побутових сварках, там, могли людей називати з іншого боку Збруча москалями і тому подібне. Але знову ж таки, це все ще був вплив пропаганди. Часто воно не мало негативної коннотації. Але
пропаганда, власне, вона так розбудована, що вона дуже сильно вкореняється в нас її свідомості. Так? Плюс до того, тут є цілі пласти наративів. Є польський наратив, є російський наратив. Так? І вони всі прив'язують українцям умовний збруч. В 90-ті роки, доки наша історіографія і наша ідеологія ще розбудовувалася, ми робили перші кроки як держава, так в цьому плані ми ще не могли нічого цьому протиставити. Ведмежу послугу також здійснював цей міф Галичини, знаєте, прекрасної, хорошої, старої, доброї Галичини, ще з часів бабці Австрії, так, де все було добре і була електрика рівно до приходу совєтів, так. До речі, часто це не анекдот. Електрика дійсно була, доки не прийшли совєти. Плюс до того, знову ж таки, ми будемо сьогодні ще, можливо, говорити про те, що міф контрабандистів існував. Так? Люди старшого покоління згадували цей період з певною теплотою. Так? Вони згадували період існування кордону, звичайно, і в конотації того, що ми були під пануванням іноземних держав, так, але і в міру того, що після цього розгорнулися криваві події репресій, так, з приходом перших совітів, а потім, власне, події Другої світової і вже остаточне утвердження радянської влади. Це були криваві події і, відповідно, згадувалося все краще, що було перед ним, і воно асоціювалося ще з тим, що кордон існував. От ми багато говоримо про збруч, так, і навіть ці ж ментальні погляди малюють нам уяву такої великої річки, річки, яку важко перейти, і все інше. Насправді це доволі невелика річечка, яка от недавно була інформація, що там в Гирлі, здається, вона майже пересохла, так, бо річки України, в принципі, мілі. Пане Сергію, от збруч як кордон, наскільки це було виправдано? І наскільки він був крайний по-живому? Бо фактично, наскільки я розумію, там кордон між в кінці 18 століття між Російською імперією і сусідніми державами мав пролягати трішки інакше. Так, кордон взагалі не мав бути по збручу. Так, це я так наперед забігаючи скажу. Щодо образу збруча теперішнього ще трошки. Дивіться, збруч той, що зараз, це взагалі не збруч історичний. Зараз там збудовано лінію ГЕС, і вони дуже змінили річище. Плюс до того, в південну, скажімо так, в Гирлі збруча, в його південній частині, він тече каньйоном. І це значно ускладнювало, так, і робило його дуже потужною межею, через яку було важко переходити, і тому він зібрав такі криваві жнива в українській історії. Дійсно, в кінці 18 століття збруч не мав стати кордоном. Кордоном мала стати ріка Подгорець, яка була прорисована на карті італійського картографа Джованні Ріці Цаноні. Так, це вважалося одна з найточніших карт Річі Посполитої. І австрійське військо шукало цю річку на місцевості і не знайшло, бо не було річки з такою назвою. Так? Вона найбільше обрисами схожа на Серет, але тим не менше вони вирішили ще трошки земельки додати, так, в монархії Габсбургів. І тому провели кордон по збручу. Це було ні економічно, ні політично невиправдано. Звичайно, додало трохи землі Габсбургам, але воно розділило до того часу єдині населені пункти, так, такі як Тарноруда, там Крутилів, Кринцилів, Бережанка, Підпилип'я, Гусятин і тому подібне. Біля десятка сіл, так, і трохи більших містечок розділило. Це зруйнувало, власне, господарський комплекс місцевості. Так, часто люди мали хату з одного боку річки, а свої певні там угіддя, так, господарство з іншого боку. І спочатку, поки кордон не сильно охоронявся до 1846 року, там з короткими переривами, він ще трохи спочатку до 1815-го він не був стабільним, а потім до 46-го охоронявся вільнонайманою охороною. Тому там, в принципі, можна було ще туди-сюди миритися, так? Але потім, коли охорона кордону стала серйозною, це викликало проблеми. І, власне, лише під кінець довгого 19 століття ми можемо казати, що кордон дійсно усталився, оскільки з нього знайшли свої вигоди певні соціальні прошарки, так? І оскільки він вже досить тривалий період існував, він вже став таким адаптивним станом дійсності, так? Але спочатку він взагалі не сприймався. Часто, до речі, його фактично намагалися використати в певних імперських наративах. Так, наприклад, якщо
в путівниках, які видавалися в австрійській державі, його називали вперто подгорцем аж до середини 19 століття, то в російських путівниках він був збручем. Так? І більше того, росіяни вони сприяли переходу до, наприклад, селян, які жили з іншого боку збруча коло Сатанівського цукрозаводу, для того, щоб вони там працювали. Так? Вони пропускали цілі релігійні процесії, тобто намагалися таким чином якось тримати через кордон певну комунікацію. Але вигідно собі, так? Щоб селяни ходили на прощі або працювали власне в місцевих рафінеріях, так? Але кордон він становив достатньо велику проблему, оскільки він не дозволював поширюватися певним явищам українського національного життя. Так? Будь-який кордон, який ділить однонаціональне середовище, він є явищем негативним. Хоча Збручанський має певні тут, скажімо так, певний, можливо, те, що прозвучить дисонансом. Зараз ми можемо сказати, що він і вплинув позитивно на розвиток українського національного руху, оскільки він дозволяв, знаєте, припинити, скажімо так, припинити вплив російської ідеологічної машини і російської охранки на українські культурні явища. Так? Наприклад, ті самі члени там, громад, так, чи українські культурні діячі, а особливо в період Першої російської революції, вони коли тікали від реакції царської, вони просто перетинали нелегально Збруч або в іншому місці перетинали кордон і опинялися поза межами досяжності царського режиму. Тому до певної міри кордон відіграв позитивну роль. Подібну позитивну роль, до речі, відігравали кордони, ви знаєте, була Литва велика і Литва так звана мала, тобто територія етнічних литовських земель, які були в складі Прусія, пізніше Німецької імперії. Так? Вони теж дозволили створити певне осердя, з якого розвивалися культурні процеси вже далі на території Великої Литви. В Литві було унікальне явище книгонож, так? Власне, людей, які дозволяли переносити літературу національною мовою в міру її заборони. В Україні теж за Валуєвським циркуляром і Емським указом були заборони книговидання українською. Проте в нас явище книгонош не набуло такого, такого масштабу, як це було в Литві, але тим не менше воно було. Наприклад, такий діяч як Костянтин Арабажин, так, він в спільноті з Іваном Франком і Володимиром Самійленком здійснював спроби перекидання цілеспрямованого перекидання літератури. Тобто кордон мав і негативні, і позитивні наслідки. З одного боку він ділив, а з іншого боку він дозволив створити той п'ємонт український в Галичині, до якого не могла дотягнутися російська влада. І звідти поширювати якісь українські вайби, скажімо так. Це дуже цікаво, так, бо пригадуємо, що Галичину там російська влада вважала мало не мазепінським гніздом. Так. Пане Сергію, ви згадали про реліктові кордони. Це дуже цікава класифікація так, кордонів, які були, а які поступово зникають. От чи ми можемо сказати, що Збруч це певна така виняткове самобутнє явище, так, що це породження власне саме українського контексту? Чи в світі є ще такі кордони? Ну, скажімо так, спадок яких ще відчувається? Дякую за питання. Збруч, звичайно, ми би хотіли сказати, що в нас щось унікальне. Для нас воно, звичайно, унікальне. Так? І, звичайно, є певні риси, яких немає в інших реліктових кордонів. Але, тим не менше, реліктові кордони явище в історії достатньо поширені. Так? Деякі з них поширені суто, скажімо так, на місцевості візуально, а деякі поширені і навіть в сучасному політичному життю. Так? Якщо ми поглянемо, та їх навіть видно з космосу. Так? Якщо ми поглянемо навіть на сучасний Берлін, то все одно видно оту межу, так, між колишнім Східним і Західним Берліном. Її ще видно. Її також і видно в волевиявленні місцевого населення, так, коли вони голосують на виборах. На східний бік від колишнього муру, хоча його вже й нема, все одно більшу підтримку мають партії більше правого спрямування. Так? Там навіть сьогодні по статистичних даних викидають менше сміття, так, домогосподарства, тому що вони в середньому отримують меншу заробітну плату, відповідно продукують менше сміття. І оскільки вони отримують меншу заробітну плату, вони підтримують більш праві сили. Так? Це все накладається, і ми бачимо цей кордон навіть з космосу, так, і на електоральних картах сьогодні. Такі кордони, вони існують і на території сучасної Польщі. Так? В Польщі і в електоральній сфері, так, і в сфері там, навіть природоохоронній, можемо побачити слабкі відголоски колишніх кордонів між імперіями.
Це також помітно на території Румунії. Так, тобто в Україні це явище не є абсолютно унікальним. Просто в нас цей кордон тримав, існував достатньо довго, так, і він ще укріпився достатньо негативними явищами в плані тоталітарному. Так? Зараз ми згадуємо Збурчанський кордон не в контексті там явищ культурних 19-го, початку 20-го століття, а в контексті нелегальної міграції під час Голодомору, так? Або, наприклад, тієї самої схеми палаючих кресів, які намагалися створити радянські розвідувальні органи на початку 20-х років. Так? Ми згадуємо ці явища, які до нас ближче. І тому цей кордон він має більше, ну, скажімо так, негативної коннотації. А як Збручанський кордон там з 19 століття так впливав на, ну, поселенські структури на Збручі, так? Бо з одного боку ми говоримо, що Збруч поділив, так, два Госята не маємо, маємо Волочиськ під Волочиськ, ну і там з десяток інших населених пунктів, які були поділені цією рікою і кордоном, так? Але водночас кордон, очевидно, створює певні можливості для розвитку, бо там, де є кордон, там, де є митниця, там є гроші. Так, і гроші, безумовно, над Збручом були. Так? Починаючи з легенд, які є зараз в кожному надзбручанському селі, легенди про так звані царські п'ятки, так? Або радянські полтінники, ну, тогочасні срібні і золоті гроші. Так? Ми можемо починати з цього, а можемо подивитися навіть на те, як розвивалася торгівля прикордонна. Коли настала епоха вже залізничного сполучення, тоді на одному з берегів Збруча виростає ціле місто Волочиськ. Так? І там, власне, концентрується достатньо велика кількість і перевезення зерна, і іншої торгівлі всієї Російської імперії. Власне, прикордонні міста Надзбруччя, вони стали меккою контрабандистів, так? І не лише їх. Там процвітала і легальна торгівля, так? Яка дозволяла до певної міри покривати, до певної міри стимулювати і також і нелегальну торгівлю. Власне, того рівня населення, яке було в Надзбруччі в період існування кордону, не вдалося досягти дотепер. Точніше, він почав падати ще в 30-ті роки, наприкінці 30-х, коли розпочалися акції з переселення місцевого населення, зокрема польського, так? Але до сьогодні воно не досягнуто. Наприклад, таке містечко, як Скала-Подільська, воно не може досягнути тогочасного рівня населення. Власне, там, де були митниці, концентрувалися торгові представництва, концентрувалися великі склади, що дозволяло місцевим купцям зосереджувати достатньо великі фінансові потоки, так? Вони могли собі дозволити замовляти товари з усієї Європи. Так непогано жили й митники, до речі. Є такий російський письменник Купрін, так? Він свого часу служив на митниці у Волочиську, і він казав, що митники досить добре себе почували. Вони могли собі на свої вечірки холостяцькі замовляти шансонних співачок з самого Відня. Це було далеко, це було дорого, це було шикарно. Так, на якомусь кордоні, скажімо так, в Азії чи де, сумніваюся, що російські митники могли собі таке дозволити. Так? Пізніше подібні явища були і в міжвоєнний час. Це, щоправда, приклад не з Бурчанського кордону, але теж контрабандист, який діяв на польсько-радянському кордоні Сергій Шпєсецький. Він писав, що контрабандисти добре себе почували, вони ходили по золотому дні, це цитата, так, і могли собі, ну, їх кохали найкращі дівчата. Вони могли собі дозволити все, що хотіли. Так? Також кордон – це ще було місце, де було видно, скажімо так, всю стратифікацію населення як російської, так і Австро-Угорської імперії. Так? Там це було місце, де були і шикарні ресторани, так, яких до околицях взагалі не було. Взагалі така кількість ресторанів, як була в Підволочиську в міжвоєнний період, могла відповідати хіба воєводським містам. Так? Жодне місто повітове такої кількості шикарних закладів не мало. Тобто це кордон дуже впливав. Він також надавав певну альтернативу працевлаштування. Так? Якщо місцеве населення от Галичини, яке проживало на неродючих сірих лісових ґрунтах, в умовах перенаселення взагалі місцевості, воно мало два виходи. Так? Або мати якесь, ну, не дуже економічно вигідне животіння власне на своєму окрайці землі, або мало вихід в еміграції. Так? То люди на Збруччя мали третій вихід – стати пачкарями, завдати собі на плечі тюк з невідомим кравом і спробувати нелегально перейти кордон. Часто це в уяві в літературних творах воно супроводжується певним романтичним флером, так?
Але вже до кінця 30-х років, ну, направду, в документальних свідченнях я не зустрічав контрабандиста, який працював не під ковпаком спецслужб. Так? Тобто, залежно від періоду, це була або романтика, або заробіток, або вже диверсійно-розвідувальна діяльність під прикриттям. Так, тому що за контрабанду давали все одно менше, ніж за шпигунство. Так? І професія контрабандиста, вона була достатньо популярною. Популярною не тому, що романтична, популярною тому, що вона давала кошти. Так, часто невеликі, але все ж якісь давала. Контрабандистами були переважно бідне місцеве населення. Так, воно дуже добре знало місцевість. Це були українці, поляки, євреї. Так, вони знали місцеві говори, вони легко могли орієнтуватися в місцевості і в ній розчинитися. Так, і це було достатньо вигідно. І оскільки були такі люди, які розчинялися на місцевості, на них не могли не звернути увагу спецслужби. Тому чи польські плитки дев'ят, так, тобто ближня розвідка, чи радянська диверсійна діяльність, коли не хотіли зробити палаючі креса, так, вона опиралася часто на контрабандистів, чи контрабандистів з історії, чи контрабандистів новостворених. Були люди, яких змушували займатися контрабандою. Часто радянська сторона це, ну, змушувала до такої діяльності, хоча б заради прикриття приміщення через кордон. Пане Сергію, а власне усталення кордону вже між новими державами, Радянським Союзом і так міжвоєнною Річчю Посполитою, наскільки воно змінило Збручанський кордон? Бо то, наскільки я розумію, все ж таки цей кордон не був таким, такою залізною завісою. Зараз воно трошки змінюється в 20-х роках. Так, без сумніву. До Першої світової війни це був... Ну, це не був закритий кордон, так, ми не можемо казати, що він таким був. Натомість вже з кінця 20-х років, і особливо в 30-ті, ну, я не знаю, наскільки це можна так виправдано історично сказати, але наразі скажемо це в лапках, так, можна назвати його репетицією залізної завіси. Тому що все, що буде пізніше апробовано в... скажімо так, на кордоні між соцтабором і капіталістичними країнами, так званими, так, це все буде мати місце тут. Тут буде здійснено глибоку диверсійно-розвідувальну діяльність, тут буде розбудовано широку прикордонну мережу, так. Власне, буде охоронятися не лише кордон з обох сторін, буде охоронятися і прикордонна територія, інколи на глибину до 30-40 кілометрів, так. Тобто це достатньо широкий прикордонний пас, так. Тут буде створено цілу окрему формацію для охорони кордонів. Міжвоєнна Річ Посполита з 1924 року створить корпус охорони пограниччя. Так, це ціла фактично армія, ще одна для охорони східного кордону Польщі. Чому вона це зробила? Це інше питання, тому що радянська сторона не давала спокійно спати місцевим польським чиновникам. Так, вони здійснювали так звану політику активної розвідки, коли диверсійні групи закидалися на територію східних воєводств Другої Річі Посполитої і робили вигляд, що тут, знаєте, такі нові опришки прийшли, так? Причому це відбувалося не лише на території українських воєводств, там, де діяла, наприклад, та сама Червона Дванадцятка, так? Це було і на території Білорусі, там, де були групи Ваушпасова, група Орловського і тому подібні, так? Вони здійснювали напади на цілі залізничні станції, вони захоплювали тюрми, вони палили маєтки місцевих землевласників, так? Створювали вигляд, скажімо так, того, що тут абсолютно не раді польські владі. Ну і плюс до того індивідуальний терор проти людей, які або йшли на певний договір з польською владою, або її симпатизували. Так? Також радянська сторона з свого боку намагалася випередити таке проникнення поляків, тому радянський кордон закрився набагато швидше з радянського боку. Так, з одного боку, він був вітриною, тобто він мав показати всьому світі, що тут страна, де вольно дишить чоловік. Так? Тут будували над кордоном великий там клуби великі, зовсім не потрібні клуби, так, в яких не могло вміститися населення кількох довколишніх сіл, але мало бути красиво, як то кажуть, файно, щоб було видно на той бік, що в нас тут все красиво, так. Будувалися машинно-тракторні станції, робився вигляд цього прекрасно. Натомість паралельно з цим розбудовувалася широка мережа криївок, так, в яких сиділи місцеві прикордонники, і звідти вони часто здійснювали під наприклад, постріли в нелегальних мігрантів і тому подібне. Розбудовувалися контрольно-слідові смуги. Так? Весь кордон наїжачився прикордонними вишками. Так? Також на Збручанському кордоні чи не вперше було застосовано систему оптичного виявлення. Тобто, як було механічне оптичне виявлення в плані того, що перекривання світлового променю вмикало сигналізацію, так, так було і виявлення з допомогою
та біноклів з цих самих спостережних вишок. Пізніше ця вся лінія вона була ще й поширена, посилена так званою лінією Сталіна, так, коли ще було збудовано взагалі лінію серйозних мілітарних укріплень. З польської сторони теж кордон покрився так званими постерунками, так, було створено досить розгалужену систему прикордонних, скажімо, ну, прикордонних станиць, так, де перебували ті, саме військовослужбовці корпусу охорони прикордоння. Часто їхнє перебування, звичайно, було позитивно сприйняте, оскільки воно давало якийсь доступ цивілізації до місцевого населення, так, туди прокладали телеграф, туди прокладали дорогу, де вони були. Копівці розгорнули широке будівництво там і культових споруд, наприклад, тих самих костелів. Так, вони всюди, де були, вони це фактично здійснювали. Тобто, як радянська, так і польська сторона, вони працювали як на вітрину, так, так і на те, щоб якомога потужніше охороняти кордон. Це можна, зокрема, підтвердити тим, що така частота, скажімо так, прикордонних станиць чи постерунків, як це можна назвати, яка була здійснена, вона дозволяла розташовувати на якнайменшій території, якомога більше оцих прикордонників, що, в принципі, унеможливлювало, так, нелегальний перехід. Але, тим не менше, Збруч тоді, от чому я спочатку говорив про те, що зараз змінився характер річки. Тоді Збруч в його південній течії, так, це була річка, яка часто текла по скельних породах. Відповідно, там було дуже багато порогів і місце можна було її легко пройти. Власне, ці місця знали, але часто їх тримали як так звані вікна. Тобто місце, де місцева влада чи радянські прикордонники, які були безпосередньо спецслужбою, так, де вони могли допомагати перекидати свої диверсійно-розвідувальні групи. Такі самі, власне, вікна знали і польські прикордонники. І, відповідно, біля них купчилися оці їхні спостережні одиниці. Так, зараз ми це не можемо спостерігати, тому що є Жабинецька ГЕС, є Бережанська, є Гусятинська і тому подібне, вони змінили зовсім характер річки. Тепер це збереглося лише в районі заповідника Недобори. Так? До речі, село Івахнівці, яке там знаходиться, воно колись вважалося ледь чи не контрабандистською столицею. Так? Бо там Збруч робить дуже багато поворотів, і вони в лісистій місцевості, їх, і там важко було контрабандистів виявити. Доти, доки їх не взяли під ковпак радянські спецслужби. Пане Сергію, ви згадували про радянських прикордонників, також про корпус охорони пограниччя. Це польська прикордонна служба. Власне, дуже цікава ситуація, бо з одного боку в польському середовищі, з іншого боку в радянському середовищі витворився певний культ цих людей, які охороняли кордон. Так? Чому так? Чому так? Тому що прикордонник, він асоціювався з міцністю держави, так? Кордон, власне, це та мембрана, яка захищає державу і від зовнішнього проникнення, так? Ну і від внутрішніх деструктивних елементів, так? Тому, звичайно, прикордонник, він будь-якою мілітаризованою державою, а і Радянський Союз, і міжвоєнна Польща, вони все-таки намагалися героїзувати свої мілітарні одиниці, так? Він, відповідно, ставав певним прикладом для наслідування. Це, власне, закономірно. Зараз, коли ми маємо теж мілітарну ситуацію в війні, в нас теж є героїзація людей в формі, так? Але тоді вона в Радянському Союзі, наприклад, набула дуже цікавих форм. Якщо взяти одну з читанок для 4 класу тогочасних 30-х років, там з 11 диктантів 4 присвячені прикордонники, так? Тобто це достатньо велика кількість. Прикордонники ставали героями фільмів, мультфільмів, дитячих книжечок. Тих самих диктантів. Майже 4 з них були на однакову тему. Так, там піонери йдуть, зустрічають якогось там диверсанта, він їм пропонує чи щось смачненьке, чи ще там щось, чи провести до діда, який насправді є там іноземним агентом. Але вони йдуть до прикордонника, вони йому розповідають про те, що відбувається таке проникнення. Тобто агітувалося зрощення, знаєте, цього прикордонника з народом. Так? Прикордонникам присвячували цілі пісні, наприклад, є відомий спортивний марш, так званий радянський, там, де написано про воротаря, який поставлений прикордонником у воріт. Так? Навіть воротаря в футболі порівнювали з прикордонником. Їм створювали цілі скульптурні втілення. На одній з станцій метро Москві є скульптура прикордонника. І вважається, що якщо її потерти, то буде щастя. Так? Власне, їх наділяли такими
навіть не знаю, як це сказати, ледь чи не над природніми рисами, так? Про те, що прикордонник, він там і зоркий, як сокол, і дуже швидкий, і тому подібне. Створювався цілий культ. Наприклад, був відомий прикордонник Карапуза, так? З радянської сторони, який вважається, що боровся з диверсантами, так? І досить успішно. Також навіть донедавна один з прикордонних загонів на сучасному українсько-польському кордоні носив ім'я одного з тогочасних прикордонників, який боровся з диверсантами, хоча ми зараз не можемо сказати, чи це були дійсно диверсанти, чи це були просто люди, які нелегально з різної причини переходили кордон. Могли просто рятуватися від голоду, так, як це було поширено на початку 30-х років. Їм створювали місцеві місця комеморації. Наприклад, в тому самому селі Гусятин є пам'ятник червоногвардійцям Цисусу і Біркусу, так? Які загинули ніби в боротьбі з місцевими, ну, з якоюсь бандою. Так? Ми достеменно не знаємо, були ці Цисус і Біркус чи не були. Є свідчення про те, що ці самі Цисус і Біркус були поховані не лише в цьому місці, так? Це просто був стандартний пам'ятник, який розміщувався десь на певній відстані вздовж кордону. Але вони розміщувалися в місцевому просторі, вони запам'ятовувалися і вони впливали. Так? Задля того, щоб прикордонники ще більше зблизити з народом, так? Часто радянська влада, яка попередньо скасувала там ті самі читальні просвіти і тому подібне, вона створювала читальні при прикордонних заставах. От хочеш почитати в селі книжечку, або послухати радіо, от іди на прикордонну заставу. І там ти не лише почитаєш ідеологічно правильну книжечку, але й поспілкуєшся з радянськими прикордонниками. Так? Наприклад, це саме описано в оповіданні, там, де Когут на три держави піє того самого Бориса Антоненка Давидовича. Так? Хоча він описує, що прикордонники сприймали також не дуже добре, оскільки коли вони приходили до місцевого населення просити поїсти, так, то їм часто кидали. Ну, там описано випадок, коли їм кидали в тарілку квитанцію про податку і казали, оце твоє, от їж, будь ласка. Так? Щодо польських прикордонників, то корпус охорони прикордоння, він був елітарною формацією. Так? Там могли служити лише етнічно польські люди, так? Які мали достатньо високий на той час рівень грамотності. Звичайно, в зв'язку з цим ми по документах можемо бачити велику проблему в них з соціалізацією, коли вони вже, власне, відбували службу. Якщо вони потрапляли в достатньо віддалену місцевість, то в них була проблема, оскільки людина з Варшави, там, Кракова, так, чи інших великих міст, коли вона опиняється в селі, де єдине, що його зв'язує з світом, це телеграфний провід, а ніхто навколо не часто не говорить польською, так, це ставало для них великою проблемою, і це спричиняло певні психологічні наслідки для них. Так? Проте прикордонники теж намагалися всіляко зблизити з народом, робити їх певним зразком для наслідування. Так? Ми маємо такі книжки, дитячі книжки про прикордонників, наприклад, «Пригоди Владка над кордоном». Так? Це, ну, польська дитяча книжечка, напівкомікс, яка розповідала про прикордонника Владка, який бореться з диверсантами на кордоні східному. Так? Також були широко поширені запрошення місцевого населення на ялинки урочисті, так, наприклад, на певні свята до прикордонників. Самі прикордонники здійснювали паради в селах, так, наприклад, парад до 10-річчя коп в селі Турильче. Так. Сьогодні це, напевно, чи не єдина подія, з якої можна дістати фотографії цього села того періоду. Вони намагалися відігравати велику роль в житті місцевого населення і, без сумніву, героїзувалися державою. Так? Героїзувалися як на рівні ідеологічному, так і намагалися їх робити зразком для наслідування. Пане Сергію, прикордонники так мали утримувати населення від нелегальних міграцій, але все ж нелегальні міграції були. Якщо ми говоримо про 20-30 роки, то мені видається, що все зрозуміло, втікали з Союзу на Захід, так? Чи не так? Якщо, власне, зрозуміти от кількісний вимір, скільки людей перетинали кордон? Ну, оскільки слухачі люблять цифри, так, я, напевно, наведу для початку статистику. За польськими підрахунками, так, були такі річники КОП. З 25 по 30 рік, це дуже приблизна цифра, так, ми маємо цифру 29 тисяч випадків нелегальної міграції. Це достатньо багато, так, і це не охоплює періоди бумів, тому що буми нелегальних міграцій були з 21 по 23 і 32-33 роки, відповідно, так. Також.
Але це захоплює один з таких суббумів, це 1930-й, коли були прикордонні повстання, так звані волинки, так, на території сучасного Поділля. Власне, рух через кордон був перманентний, і він йшов великим потоком на початку 20-х і на початку 30-х. І, власне, змінив до кінця 30-х років. Прикордонники, звичайно, вони виконували свої функції, особливо радянські, так, вони зупиняли цей потік мігрантів нелегальних, якщо вони, звичайно, не були радянськими диверсантами. Тоді їх самі перекидали через оці вікна, про які ще говорилося, так? Натомість польські прикордонники, ми можемо сказати, що вони були достатньо, ну скажімо так, сумлінними виконавцями свого обов'язку. Проте саме завдяки тому, що якісь з польських прикордонників свій обов'язок не виконав, ми маємо позитивні випадки нелегальної міграції, наприклад, в 1932-33 роках. Часто не пропускали. Мігрантів часто на свій страх і ризик, так? Тому що бачили ситуацію. Вони її бачили, знову ж таки, прикордонник, він з одного боку виконував свою місію, з іншого боку він був очевидцем. Він бачив те, що відбувалося власне з того боку за кордоном, так? Проте вони часто пропускали, але вже власне місцеві польські структури вони могли засуджувати нелегальних мігрантів до депортації. Часто депортація відбувалася після відбування тюрми, часто так званої важкої тюрми, так? Тобто польська влада засуджувала нелегальних мігрантів до перебування, наприклад, в'язниці в Рабичу, так, або в Дрогобичі, де зазвичай ув'язнені перебували, ну, спали на долівці або на ліжку без покриття. Так? Тобто це були максимально важкі умови, після відбування яких їх назад посилали в Радянський Союз. Так, що було дуже жорстоко. Але знову ж таки, ми дивимося так з українського погляду, так чисто погляду законності поляки вчинили згідно з своїми законами. Так? Тобто ми не можемо це ні засуджувати, ні оправдовувати. Так воно відбувалося. Натомість ми можемо лише, ну скажімо так, бути вдячними тим польським прикордонникам, які пропускали українських нелегальних мігрантів. Так? Часто вони це здійснювали для себе з наслідками, так? Але вони це здійснювали. Ну, про це варто сказати, бо часто, знаєте, ну, можна зустріти погляд лише один, так? Що вони зупиняли і не пропускали. Так, переважно не пропускали, але інколи це здійснювали. Що ще можна сказати? Щодо В часі Голодомору, я, власне, хочу задати додаткове запитання. В часі Голодомору галицькі українці теж намагалися допомогти через Бружик і Сприв'ят надіслати. Наскільки розумію, радянська сторона цього не надто толерувала. Так, звичайно. Галицькі українці намагалися перекидати безпосередньо, так, продукти харчування через річку. Прикордонники або їх знищували, або перекидали назад, так, або стріляли власне по людях, які це здійснювали. Були різноманітні випадки, так. Намагалися навіть, ви знаєте, напевно, намагалися здійснити пропуск цілих товарних потягів, так, з продуктами, скажімо так, продуктами харчування. Проте цього не вдалося здійснити. Дійсно, українське населення пробувало різноманітні методи. У нас є документальні свідчення про пронесення контрабандою продуктів харчування, так, часто з летальним кінцем, на жаль, для контрабандиста, тому що радянська сторона просто космічно збільшила кількість прикордонників в цей період, і така кількість була аж до 34-го року. До речі, коли в 34-му вона впала, тоді буде знову такий маленький бум, так, коли люди побачать, що прикордонників стало менше, вони знову почнуть тікати. Але окрім випадків, скажімо так, перенесення, ну, самого харчування, були випадки втеч безпосередньо. Ніколи не малися тікати цілими селами. Так? Наскільки це було ефективно, це інше питання. Так? Тому що ми знаємо, що міграція, якщо вона була достатньо, ну, скажімо так, масовою, вона була дуже помітною. Так? І тому радянська сторона часто знищувала цих людей, які здійснювали такі спроби. І це, ми маємо про це, наприклад, свідчення в тих самих доповідях доктора Чаровського, з Борщева, він писав листи до комітету по рятунку багатостраждальної України, так, який на той час скликався в Львові. Він писав про такі випадки, про те, що люди ледве перетинають Збруч, по них стріляють, по них кидають гранати і тому подібне. Так, а потім польська влада їх просто в'яже і перевозить на місце для того, щоб назад відіслати
на радянську сторону. До речі, ще згадав щодо того, чи мігрували лише на польську сторону. Ні, на жаль, були люди, які хотіли опинитися і на радянській стороні. Так, часто це було викликано певними своїми думками. Наприклад, той самий Олег Самчук, він наприкінці 20-х років хотів потрапити в Україну на радянську, бо там бушувала, як правильніше, цвіла Україна скрипника. Так, він хотів влитися до тієї когорти українського відродження, яке в майбутньому, на жаль, стане розстріляним. Так? Якщо тоді, в 20-ті роки, він писав про польського прикордонника, який його зупинив, як про ту силу, яка, власне, можливо, забрала певні можливості з його життя, так? То, напевно, пізніше він все-таки, можливо, ловив себе на думці, що це його до певної міри врятувало, так? І дало йому можливість здійснити те, що він здійснив пізніше. Часто люди тікали до радянської України під впливом певної пропаганди. Так, вони йшли на або тікали в міру того, що вони походили з Надніпрянщини. Так? Але більший потік все ж був в сторону Речі Посполитої. Навіть той самий Серж Лефар, так, він залишив свідчення про те, як вся його родина збирала гроші. І він на початку 20-х років здійснив втечу з Києва через Збруч, власне, в Європу. Так? І наскільки йому було важко прощатися з своєю родиною, але тим не менше він йшов на це свідомо. Так, тому що він розумів, що там для нього відкриваються певні перспективи, і там немає цього нависання радянського тоталітарного режиму над людиною. Але не всі тоді жили в Радянському Союзі, і не всі розуміли, що відбувається. Багато ідеалістів переходили на той бік. Так? Або ще переходили в міру того, що, знову ж таки, в Галичині була проблема з роботою. І, наприклад, багато столярів, багато людей, які мали певні місничі професії, вони думали, що можна здійснювати маятнику імміграції, як це було колись, до війни. Вони їх здійснювали, а потім не могли повернутися. І їх вже наприкінці 20-х або на початку 30-х вже, власне, польські прикордонники, коли хапали на кордоні, вони їх запитували, ну а чого ж ти, людина, походження з Галичини, як ти там опинилася і чого ти, перебуваючи тут, на початку польської державності, як ти опинився там, а чого ти тепер повертаєшся? Ну, так, тобто були економічні причини, вони були достатньо вагомими для цього. Пане Сергію, а як, власне, що відбувається з Бручем, як радянська влада осталюється в Україні? Так би згадувала Антоненка Давидовича, який в кінці 50-х говорить, що з Бруча нема. Але чи справді з Бруча не було навіть для радянської влади? У 58-му році, коли про це писав Антоненко Давидович, його вже не було, так? Але з 39-го по 41-й він все ще був. Час перших совітів, кордон не зникає. Ну, є зараз така напівнеофіційне, так, його значення, як лінія загородження, так, це такий український переклад. Тобто людина, яка походила із західної території сучасної України, так, перед тим перебувала під владою Польщі, вона не могла вільно його перетнути. Вона мала отримати дозвіл, аби поїхати в той самий Київ, так. Це лише в пропагандистській радянській літературі, знаєте, це пишуть там, і пішла я на вокзал в Тернополі, і поїхала собі в Київ, так. Ні, це було не так просто. Треба було отримати дозвіл, і так само люди, які мали поїхати на територію, ну, радянізувати західні області, вони так само їхали туди з дозволу спецслужб. Для чого це було зроблено? Для того, щоб не дозволити, по-перше, широким масам Великої України, так, побачити те, як живуть люди ще вчора в капіталістичній Польщі, так? Адже пропаганда що говорила? Що там було дуже погано, панська Польща і тому подібне. Ми не говоримо про те, що міжвоєнна Польща була Ельдорадо, так? Але тим не менше, рівень життя там був в середньому кращий, за той, який ми мали в Радянському Союзі. Так? Тому це не потрібно було бачити з ідеологічної точки зору. Також треба було не допустити широкого приходу галичан на, ну, в університети Центральної України, Центральної, Східної, Південної України, так? Оскільки вони несли з собою ідеологічно невивірені, так, скажімо так, думки, і могли заражати ними місцевих, вже, власне, місцеве студентство. Це саме було і після війни. З 44-го року, період, коли радянська влада знову прийшла на Західну Україну, кордон не зникає одномоментно. Він буде існувати фактично аж до всю активну фазу боротьби проти української повстанчої армії, він буде існувати. В межах великої блокади він ще буде існувати. Ми можемо говорити, що він починає танути аж в період після смерті Сталіна. Він починає танути, але остаточно не зникає. Навіть люди, які
були засуджені за участь в українській там повстанській армії, так, в українському підпіллі, вони не могли повернутися назад за Збруч. Так, вони змушені були шукати або певних методів там одружитися для того, щоб повернутися свою на своїй рідній території. Так, ну, тобто таким чином намагалися розбавити це середовище якось так і максимально не сприяти об'єднанню України фактично. Так, Збруч все-таки він існував. І знову ж таки, ідеологічно, на рівні анекдотів, на рівні радянської пропаганди, він існував аж до 90-х. Так, коли спеціально протиставлялося, що от західні українці такі, східні такі. Це безпосередньо не стосувалося Збруча, так? Але оці всі теореми радянські і сучасні російські поділи України, вони десь мають в підкірці оцей умовний Збруч. Так? Вони протиставляють одних українців, інших. Та й малюють мапи чи внутрішнього поділу України, чи мапи, яка частина України кому би мала з наших сусідів дітей, згадаємо цього Жириновського. Пане Сергію, власне, ми говоримо про Збруч як певну таку проблемну точку у нашій історії. Якщо говорити про сучасне і майбутнє, як зробити Збруч нашою перевагою? Ми ж не маємо забувати про Збруч, так? Ні, ми не маємо про нього забувати, бо все, що ми забуваємо, на жаль, знаєте, це як граблі, які забув на стежці. Те, що ти про них забув, не означає, що вони не лупнуть тебе в лоба. Так? Тут так само ми не повинні про це забувати, бо це має шанс, на жаль, повторитися. Так? Ну, Збруч, його, напевно, варто використовувати в плані того позитивного явища, яке він мав, навіть в часі існування кордону. Так? От литовці, вони зараз зробили своїх книгонож, фактично національний бренд, так? ЮНЕСКО навіть оголошувало рік книгонож, так? В Литві є свято книгонож. Ну, не знаю, чи в Україні ми можемо зробити таке свято, але можна щонайменше подумати над тим, що така контрабанда здійснювалася, так? Ми щонайменше повинні говорити про таке, що дійсно в нас були контрабандисти не лише, які за гроші носили там товари, так? Суто задля наживи. Були і ті, що за ідею, так? Вони носили українську літературу на ту сторону Збруча, там, де вона була заборонена, так? Таке явище теж було, не тільки в литовців, але і в нас. Ми повинні згадувати про Збруч в плані власне акту злуки, так? Тому що тоді український народ сказав про те, що він не потерпить існування цього кордону. Так, Західноукраїнська Народна Республіка з перших днів свого існування вона так чи інакше хотіла приєднатися до решти українського народу, тому намагалася подолати цей умовний Збруч. Звичайно, можна казати про те, що його можна зараз використовувати в плані, ну, вже не зараз, напевно, після нашої перемоги, так, яку ми всі очікуємо, так, як туристичну атракцію. Власне, на території Польщі є такі кейси, так, є і сучасні українські проекти, які дозволяють побачити там етнографічну, ну, зробити з цього якусь етнографічну цікавинку і тому подібне, так. Тобто Збруч може приносити зараз гроші навіть в сфері торгівлі, ну, навіть в сфері туризму для України, так. На майбутнє. Ну, напевно, цим ще варто детальніше подумати, так? Власне, у нас є фахівці з розвитку туристичної сфери, які думаю, що не оминуть такої атракції, так? Тому що, власне, і Надністрянський говір, так, і різниці етнографічні. І ми, наприклад, я колись був залучений до одного проєкту, де ми створювали таку гру-ходилку для смартфона, так, де можна було проносити контрабанду, так, через Збруч, там, наприклад, отримувати яйця в Скалії-Подільській, переносити її в Доленівку, так, і таким чином відвідати туристичні атракції і Скали, і іншого боку Збруча, так. Тобто таке, власне, можна здійснювати. Так, власне, перспектив є дуже багато, дуже чимало. І, пане Сергію, я вам дуже вдячний, що, знаєте, у нас історія України дуже часто все сприймається так, ну, певною мірою стереотипно. А, власне, ми ніколи не задумувалися, що кожна наша річка, чи Збруч, чи Дніпро, чи Дністер, чи Сіверський Донець, мають власну біографію. І, власне, от біографія річок – це така, може бути, дуже хороша галузь і для наукових досліджень, і для популяризації серед людей, так, нашої історії. То, пане Сергію, вам дуже вдячний за те, що ви досліджуєте біографію Збруча. І нагадую нашим слухачам, що сьогодні з нами був Сергій Гуменний, кандидат історичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Говорили про Збруч, який колись був кордоном, але зараз не є. Дякую. Дякую вам. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.